Україні президента фактично не можна притягнути до відповідальності. Відсутня законна процедура імпічменту. А відтак в українців лишається єдиний шлях усунення президента-узурпатора та злочинця від влади – революції. Саме тому важливо передбачити процедуру імпічменту, щоб президентів притягати до відповідальності по закону. 31 жовтня 2017 року за ініціативи народного депутата Юрія Дерев'янка у Верховній Раді зареєстровано проект Закону про президента України та порядок припинення його повноважень, або про імпічмент. Але влада блокує його винесення на голосування. Тому від кожного з вас залежить доля імпічмента президенту. Проголосуйте на сайті Верховної Ради України за петицію «За імпічмент». І ми разом змусимо негайно розглянути та схвалити закон. Заповнення петиції займе у вас не більше хвилини. Перейдіть за адресою в інтернеті impichment.in.ua та ви перейдете до петиції на сайті Верховної Ради. Для того, щоб проголосувати за петицію, потрібно увійти або зареєструватися на сайті. Тиснемо «Реєстрація». Заповніть всі дані. Натисніть «Створити обліковий запис». Виконайте подальші дії та на вказаний номер телефону надійде код підтвердження. Введіть його у відповідне поле. Також підтвердіть введений при реєстрації ваш імейл. Переходьте до тексту петиції, ввівши в браузері назву impichment.in.ua та натискайте «Підписати». На ваш імейл прийде підтвердження. Натисніть його. Вітаємо! Ви підписали петицію. Президента до відповідальності. Контролюй владу.